Сядай, Наташа. А де воно вчить Наташу? А ти, Сергію, іди по пшеницю. Де наша пшениця? Принеси. Наталка зараз буде перебирати пшеницю на путі. Наташу, іди знайди. Ну то що, може тут ця прийняти ще покуди? Наво. Андрій, ходи сюди. А, ось є. А, йому табаретку ще. О, ходи сюди, сядай. А, ти вам молотка. Ну то ж ідіть в коморі, візьміть мисочку на горіхи. Батько нас не зайнятий, що ж то батько видати робити? Вже? Наталко, бери, ну там вода гаряча. Бери, наливай. Водичку запари пшеничку. Положи, щоб не було сміття в пшениці. Злий ту водичку, ще раз залий. Треба вода, ні? Треба вода, як же в хаті завжди треба вода. Мама, а на що на куті горіхи? Щоб смачніша кутя була. Горіхи даються, щоб багата кутя була. А мак на що? На пироги. І мак, щоб смачніший. Добре, на пироги буде мак, і на кутю буде мак. Щоб добра кутя була з медом, з маком. У нас край багатий, і мак родився, і дерево, горіх росте. От і то даємо в кутю те все. Що природа народила, щоб їх народив, на природі наросло, те все даємо. Добре, от таку розтягайте, розтягайте, таку розтягайте, та й перелави якого зліпити. Іди, подруга. І олійки. А цибулі б кришила? Кришила. Ну, взагалі то не їсться цілий день, не? До самої куті. А ти, Катрусю, знаєш, що таке борода? Не знаєш? А ото мама з татом жали пшеницю і оставляємо там на полі кусочок такої невижатої пшениці. Зав'язуємо її ленточкою хорошенько, то називається борода. Ото вона стоїть там, та борода. Потім її жинаємо і несемо додому. Вже в кінці обжинок. Несемо додому ту бороду. І вона стоїть там. Батько в куточку її поставив. Зараз на Коляду та борода несеться до хати. Що, Андрійко, змерз? Мороз на дворі? Не вельми мороз. Дощ. А дощу нема? І до нас прийдуть колядувати? Прийдуть. А як же? На небі засвітиться перша зірка, та й будуть маленькі діточки насамперед іти. А ти не йдеш колядувати, Катрусю? Не хочу. Не хочеться? А чого не хочеться? Холодно вже. Холодно? А, і то ж підеш до хрещеної, поколядуєш. Не хочу. Не хочеш? Ти вже хочеш побачити, хто до нас прийде колядувати, так? А подивися на Наташу, може вже та пшениця набрикла. Та хай Сергій уже товче, у ступу пересипає. О, та вже перегір налупили. Так, Сергію, роздягайся, принось ступу до хати. І будеш топти пшеницю в ступі. Тільки вибирайте, дивіться, якщо гнилий, хороший бобець, тільки лупіть, як гнилий, от кидайте на сторону. А не переберуть потім. Тепер ще мені їду пора. О, хано переберуть, дівчата, грушки. А мені ще потрібно. Треба помару там вкати. Ставлю. Станеш, станеш? Прямо лопо зарав. Ну, все. Видите, що зараз? Ага. Воно висіпається вода на цю сторону. Та помаленьку прикрою. Не сильно там цього. Важко. Що, розкручувати машинку? Що? Не замажемо. Ні? А що ми ще молотимо? Машину. Я сурок поспорити. Андрій, підійдемо, часник лупить до потреси. А де будеш варити? У печі? У печі? Ну.
Все, хочу зараз приставимо, часничку зараз накришимо гриби. Теж потритаєш, потім сиплеш цукру. А де цукор? А скільки ложок сідати? Цукру? Угу. Ой, багато. Це маленькі зразки, сиплеться. З полосниною цю тарілочку, бо тут часник був. Цукор добавляти? А, о. Ой, так хороше, піч вже натопилося. Давайте будемо разом вчитися, підете до хрещених колядувати. О. Давайте. Де Христос родився, Бога воплотився, там чоловік перед Богом у воплотився. Вечір добрий, вечір добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір добрий, вечір добрим людям на здоров'я. А одному та й не бувала. Щедрий вечір добрий, вечір саду три. Вже виймаю. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Ти, Наташко, ліпи пироги? А я гляну на кучу, що робить куча наша. Що сода грязна? Я її щось там скину. Так, глянемо, що куча наша робить. Будеш виставляти варити. Ай, вже готово куття. О, вже, все, вже куття розварилася. Все, зараз будемо викладати і ми в миску. Вже хороша. Та ні, ой, ти ж будеш їсти, будеш. Будеш. І ми всі хочемо їсти куті. Багато куті, звісно. Мало гаряча. Гаряча, Катрусю, гаряча куті. Гаряча. Ну все. Все. Будемо виглашати зараз. Ой, хай тут стоїть. Помийте на бабу ту миску. Хай прохолоне. Хай прохолоне трошечки. Маку сипі. Це ж тут по боках. Все. О, як пожорить. Вітер буде тут. Горіти висипали? Так. Молодці. Ну, бері, дітки, пробуйте. Тут є солодка куча. Що, там є часник? Діди, Наташко, діди. Подай нам часник там. На. Ну, покушати треба. Їсти будемо. На, Наташа, савай, діди. Що, треба часник вже? Ні. Наташа дала вже солодка. Наташо, бери, так як ходиш, тріснути. Радіо позвалося. Наташа, получаються пироги. Наташа, бери доску. Візьме доску. А ну, кішко, тікай. Правда, то що ще ж збарсу душок має? Це дмахда. Хочі бою. Ой, яка риба хороша. Бачите, ну, як я наловив риби хорошої. Такий рибина хороший наловив. О. Ну, то ж ви вдвох з Сергієм ловили, так? Так. Yeah. Пирожки треба прикрити тако трохи. Пекли вчора ковбасу сушу і пляшки не помили. Всю мескультуру покласти. Ну. Ой, які хороші. Ой, то хороші. Давай, бульбу. Давай сюди бульбу, Андрій. Зірки ще не видно. Ну, то ще ми поки зірка, то ми вспіємо.
Я з вами юшки. Ой, все, хватить. Ну. Зараз дивіться, скільки бульби. Ой, хватить. Вилазь на дивіх. Саме такий чоловік. 4, якщо вміститься. А ні, то 3. Скільки вміститься? Звісно, їй хочеться. Зморочитися. Ну, а як же? Добре, муку вкатить. Ой. Все, пироги готові, от його вже можна ставляти в піч. Зараз я горкою буду пироги ставити. Солодкі. О, так, чого ці поналивайте. Тима. Малого. Все, пироги викладаєм, сідаємо вечеряти. Що викладаєм? Йдіть, ну дивіться, чи зірка вже перша є. Є вже, я бачу. О, які хороші пироги, дивіться. Вже зійшла. Вже зійшла? Так. Все. Андрію, я через тебе чуть не опеклася. А тільки дати солодкий? Відійди, тільки з боку таку положимо. Рятую вас. Добре, здоров'я. І вас, святею колядою, будьте здорові. О, коляда приїхала, коляда приїхала. Коляда приїхала. Так, а ну, давайте став дідуха туди. Опа, поставили. Наташечко, де скатертинка? Мама, наш витирусити сіно. Нашу ти русимо сіно, тому що маленький Ісусик народився в хліві, Катрусю, там де були ягнятка, корова, там стояла кобилка, стояла і Божа Діва Марія, ой, розсипалось, то нічого. Божа Діва Марія зробила таке ясельце і народила там маленького Ісусика. На кожен уголочок кладемо по зубочку і часничку, щоб усі здоровенькі були. Застелюємо. Сергій, куди твій узвар? Сюди підвар. Узбанковий узвар. Сергію, ріж хліб. Бігом ріж хліб. Ні, ти навпаки сюди, щоб там не присмажити. Чи добре буде? Хрестимося всі хорошенько. Отче наш, і жиїсі на небесі, да святіться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам несь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу і Сину, і Святого Духа, і нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Все, сідаємо вечеряти. А що, ніхто не йде бич? Ні, ніхто ще не йде. Вечеряємо самі, ще ніхто не йде. Так, грибочки кушаємо. Тож їсти хочуть. Ага. А ну рахуйте, чи 12 страв у нас є на столі. Є? А знаєте, чого 12 страв? Бо в рокові 12 місяців. І кожен рік якось дає нам Божу благодать якось. Кожний місяць у рокові дає нам Божу благодать. Кормить нас. Кожен місяць у рокові кормить нас. І ще 12 страв тим, що 12 апостолів було із Ісусом Христом. Треба 12 страв готувати. Ой, які в нас хороші колядники! Ой, які гарні дітки! Гарні. А я господарчик, можна колядувати? Можна, можна, заходьте, заходьте! Селам білим поліченням сніг, пішною водою, звичаєм народним, ходив з колядою. Ходить пліцість по небу, кличе зору до себе, ходила зора з нами гуляти, колядувати. Ясна красна у небі зора, а ще найкраща – о дядька жона з святим вечором. Коляд, колядниця, добре з маком паляниця, а без маку не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте дядьку золотий.
Ой, хороше, дітки. Поздоровляю, щоб ви всі здорові, які були. Росли здорові. Колядин. Я у батька один цент з мішком походжаю, коляду збираю. Отак. Ні. Дідульки маленькі йшли колядувати на нове літо, роди Боже жито, жито пшеницю, всяку пашницю, і з їдного колосочка буде жита бочка. Спасибо, з вами здоровими. Поєдниця. Добре, смаку поєдниця. Очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Ой, п'ятачок. Готуй, дядьку, п'ятачок. Я маленький козачок, є в мене кожушок. Я іду колядувати, собі гроші заробляти. Дайте мені коляду, бо я далі йду. Дайте мені курку, бо вкусно штурхну. Дайте нам пироги, бо замерзли у нас носи. Ой, моя доленько, а де ваша торба на пироги? Дівчинка маленька, спідничка рибейка, чобі все новеньке, братиком здоровеньке. Відкривайте сундучки, доставайте п'яточки. Вам для потішки, а нам на горішки. Свято, будьте здорові. Куляд, куляд, колядниця, на покуті поляниця. Прийшли колядники, достали господаря з родиною коло стола. Поздоровляємо усіх до ста літ. У печі пирожки кипіли, та мої вошка догляділи. Я роженця застругав, по одному доставав, наївся. У печі пирожків не стало, я поліз на гору по сало. А я сала не достав, тільки з добрих згорипа. Добрі люди з церкви пішли, вони мене піднесли, дякую їм. Старенький, над я ставить.